Нелегальний алкоголь. Правоохоронці щотижня виявляють по декілька точок у Рівному, де незаконно продають алкогольні напої. Одна з них на вулиці Дворецькій в цьому будинку. На чоловіка, який тут живе, неодноразово складали протоколи. Проте усе безрезультатно. Він пояснює, що йому нема за що проживати, тому він здійснює продаж алкогольних напоїв. Він каже, що без рішення суду ми не маємо права зайти на його приватну власність, тому до нього потрапити ми не можемо. Він тільки бачить працівників поліції по формальному одягу, зразу закривається і не відкриває двері. У зв'язку з тим, що тут стоять відеокамери, і він бачить, хто до нього підходить. Складені протоколи правоохоронці скерують до суду для прийняття рішення. Поруч із будинком не лише камери спостереження. Тут знайшли табличку для покупців. Зачинено, продаж нерентабельний. До слова, якщо вірити ціннику, 50 грам наливають за 4 гривні. А ось іще одна так звана наливайка у Рівному, яку перевірили поліцейські поблизу агроресурсу. Ця жінка, ймовірно, продавчиня. Спілкуватися відмовилася. Ви тут працюєте? Я відмовляюся передати. Чому? Не хочу. За прилавком також цінник. Тут горілка трохи дорожча, ніж на попередній точці. 50 грам – 6 гривень. Згодом на місце приїхала власниця закладу. Вона з немовлям на руках агресивно реагує на журналістів. Вийдіть. Ну, давайте вийдемо собі. Ми не працюємо. Чого ви зайшли на нашу територію? Наступною точкою під час рейду була рюмочна на вулиці Будівельників, на яку також неодноразово скаржилися місцеві. Продавчиня не надала документів щодо походження алкоголю. Різкий запах є характерний, зрозуміло. Тобто поки що не можете нічого надати. І поясніть, чому це без акцизки теж не можна. У рюмочній поліцейські вилучили 24 літри напоїв в різних ємностях. Ліцензія, зі слів бармена, є, так як зараз відсутній власник і відсутній бухгалтер, вони її не можуть надати, але сам алкоголь був в пляшках і він був без акцизних марок, тобто він може бути фальсифікований. Як пояснює офіцер поліції, за продаж алкоголю без акцизних марок продавцю загрожує штраф від 850 гривень. Подібні рейди правоохоронці обіцяють проводити і надалі. Анастасія Ковальчук, Олег Степанюк, телеканал ITV.